если мне тут надо, чтобы ты знала мою модель. Тем более, это ж не такая хорошая выставка, да? Шуба, шуба. Все. Давай шубу. Шуба. Ты прекрасна, Майя, господи. Майя, ты... Нет, боже. Это машина? Это ты мне нужно. Я к тебе пришла. Я пришла. Майя, ты там. Нет, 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 нет. Нет, да хоть посмеемся, да, или правильно? Никогда не поднимался. Само про це, зробилися, що надати людям, що хутро не на Київ статусу, хутро вульгарно. Хутро вульгарно! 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 Гуманність! Моді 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 гуманність! Що означає? Що означає? Сьогодні показуємо, наскільки гарно виглядає хутро. Тобто це для людей зараз лише якийсь статус. Але насправді це не гарно. Це вже не актуально і це завжди було жорстоко і нахуй. Тобто, ми хочемо показати, що ми виглядаємо класно, коли на нас немає хутра та чотири. Ми не виглядаємо добре, коли ми вдягаємося так, як люди, котрі носять хутро. Тобто, це не є клас. Це абсолютно вульгарно, це не гарно. Дякую, це тому, що я в хутрі. Ні, це тому, що я в хутрі. Так? Ось, власне. От, і ми хочемо показати, що є альтернатива. У нас є інформаційні буклети, в котрих ми пишемо про те, що зараз тепліше буде в штучному, тепліше в балаклаві, можливо, тепліше. Так, так, це краще, ніж купувати зараз за 20 тисяч гривень. Чому я? Чому дівчата?
Всі ці жінки, вони актори, вони відомі люди. Вони всі внутрі, вони вважають, що це нормально, вони пропагуються. Так, так, ну вони хочуть підтвердити якийсь свій статус цим. Тобто, якщо в тебе є гроші на хутро, то ну, це показує одразу, що в тебе є гроші, в принципі. Але при цьому зараз дуже велика кількість модних людей і людей митців підтримує саме штучне хутро, тому що це є і гуманним, і виглядає гарно. От у нас є дівчина-дизайнер, котра соромиться на камеру показувати, що вона обробляє штучне хутро і зараз вдягає дуже багатьох знаменитостей українських, котрі розуміють, що не модно бути в натуральній шубі. І це виглядає класно. Це слово, що воно у вас на плакаті. Так. Це реально всі жінки, які носять хутро. Що ви мали на увазі? Так, ми маємо на увазі, що це виглядає вульгарно. І, наприклад, в кінематографії використовують образ такої дівчини в шубі, якраз щоб показати, власне, ви розумієте. Тобто, і ми хочемо, оскільки вже не працюють лозунги про те, що хутро – це трупи, хутро – це вбивство, ми вирішили сьогодні використати лозунг про те, що хутро – це не модно. І, можливо, саме це, а не показ трупів, і крови та, по телевізору когось відверне від хутра. Ми дуже сподіваємося, від хутра, від шкірки. Тобто, можливо, якщо дівчата хочуть шубу, то лише думкою про те, що це не модно, ми можемо її зупинити. Ми сподіваємося. Поэтому я могла себе позволить здесь натуральное. Но сейчас, когда я понимаю эту проблему, я перестала носить все натуральное, потому что считаю, что это абсурд, это негуманно. И когда мы можем сделать замену этому материалу, почему бы это не сделать? Я давно бы перестала носить? Года 3 назад. А зараз вам сколько? 20. Скажи мне, маму. То есть он полностью в общем, подкладочная ткань, она просто натуральная, и на нее наслаиваются нановолокна, которые не высушиваются при стирке, они не портятся. И можно 2 года спокойно носить ее, если ничего не происходит. То есть она в хорошем идеальном состоянии, потому что она не натуральная, потому что она синтетическая. Вы вроде складно подготовлены? Нет, не очень. Они выдерживают до минус 30 градусов, поэтому можно в ней все больше съехать. Ну, конечно, не возвращались некоторые. Очень много людей сейчас переходит на искусство, потому что это... А ви показати фільтрований вигляд дівчат, які намагаються з допомогою хутра, натурального хутра та шкіри, підвищити собі статус, будете елітно, будете в якійсь мірі модно, як їм здається. Скажіть, будь ласка, ви ще любите фотографуватися, так? Я так бачу. Так. Саме тому, що це показує, чи в тебе є гроші, чи твої батьки є гроші, що ти не відстаєш від моди. Так, це всьому світу все. А скажіть, будь ласка, як сприймається хутро за кордоном? Можливо, ви знаєте? Ми хотіли просто цю акцію саме тому, що у Європі дівчата, які ходять в хутрі, їх одразу відносять до дівчат легкої поведінки. І моя подруга близька, вона живе в Німеччині, вона каже, що там відразу знає, що це людина або з країн пострадянських. Тобто, що це людина або з України, або з Росії. І зазвичай захисники тварин виходять і закидають людей в хутрі та в шкірі. Все одразу відміняється. Скажіть, будь ласка, яка альтернатива є? От людина хоче взимку зігрітися і виглядати гарно. Справа в тому, що хутро – це абсолютно найкрутіший матеріал. Вже зараз у нас є зовсім інші можливості. Ми вже вийшли з кам'яного віку, коли єдина можливість зігрітися – це було хутро. Тому зараз виробляється величезна кількість тканини, величезна кількість матеріалів, які забезпечать людям
тепло, затишок і не будуть варті мільйонів життів тварин щороку. Це просто люди, ентузіасти, які питаються, хто буде стояти, але ніхто не хоче розібратися, взагалі на яких законних основаннях тут все відбувається. Вбиваються десятки животних, щоб... Це не модно. Мотри – це абсолютно вульгарно. І для цього ми використовуємо саме такий образ, тобто, котрий використовується в кінематографі, котрий вже зміюється Європою та Америкою. Тобто, це ненормально. Це ненормально і це не має існувати в 21 столітті. Тому що в країні, котра розвивається максимально швидко. І сьогодні ми показуємо якраз те, що ми не показуємо кривого картину. Ми не показуємо ринок без хутра та шкіри. Ми показуємо, що не треба купувати хутра хоча б, тому що це не потрібно. Не лише це ми перебільшуємо, звичайно, тобто ми не хочемо образити нікого, ми не хочемо образити представниці професії, але люди не розуміють по-іншому, люди розуміють протест, люди розуміють абсурд. І саме завдяки цим абсурдам ми покажемо, вони, можливо, замислиться. А що тут таке? Якщо не хутро, то що? Якщо не хутро, то замінники. Штучне хутро, під котре можна покласти теплу підкладку, котре буде гріти, ще й накопичувати тепло. Тобто є дуже хороший аргумент, що насправді чоловік думає, що хутро гріє найкраще, але в експедиціях так, не використовують хутро. Тобто не можна ніде побачити полярників, котрі носять хутро. Вони носять смітворені куртки, вони носять капюшони теплі, так? Вони навіть Колумбія, якщо не помиляюся, робить замінники пуха. Тобто, щоб експедиції були максимально гумані, максимально етичні. Це хутро моєї мами, вона його купила десь. Якщо протягнути цепочку ще далі, тоді вийде надо пожити курочок, кролика, удочок. Ви ж купили ненатуральне хутро? Ні. Тому що є упаковані хутрики. Я так думаю, що вони виконують роль іменно прекрасно. Хорошого не дикового, але натурального. Які потребують? Ми куримо на мужчина. Я навчив. А ви курите ще не вивчитесь закони? Научитесь выполнять существующие законы. Уже есть. Шура, наш сначала, а то вы тоже вульгарность проповедуете. Як ви відноситесь до хутра? Я говорю, ніяк. Ну ви ж носите, я ж не ношу хутро. Причому, що це не є таким
було такої потреби, все було раніше, знаєте, коли ми сьогодні були штучні. Тобто, якщо от гурти пускати, то як стріля на хрібі. Катя, вийшло все буде лучше. Не треба лізти. З бувшого СРСР, то це було дуже просто, ну, не треба лізти. Це мы хотим пройти в середину. Мы имеем право? Нет. Хорошо, давайте я покажу. Какой ты проводил? Я говорю, вот написано, 19 часов написано. Пройдете без акции, у вас... Какая акция? Сейчас я свернусь. Дайте нам возможность пройти. Знаешь, что такое? Закиньте акция, вас проходит. Хорошо, заптаем, давай, пошли. Не вопрос. Закинчится вся акция, вот написано, а потом 19 пройдет. Часов, что работает выставка. Вы не пускаете? Я? Я що займаюся перепускним режимом на виставку? Ні. Там є своя охорона, свої організатори, всі питання. А чому ви зараз стоїте? Забезпечую охорону громадського порядку. А ти туди йди, А чого вона тут ходить? А чому ви камеру трогаєте? А чого ви приходите? Чого вона прийшлась подруга? Так а що ви не приїжджаєте, що ви з тої компанії? Яким законом України? Чого? Стаття 301. Кожен має право відбирати і поширювати інформацію. Она не с той оперы. Я не тайна. За Чучеревки вывели ее. Давай смотрите, вот за ноги, за ручки. Конечно.